Доброго ранку. Оце так у мене розпочинається 31 грудня ранок. У нас все таки робота сьогодні. Компанія не робить вихідні в такий день, на жаль. І я повинна йти на роботу. І навіть сьогодні ще раніше нам зробили робочі години. Так що цілий день буду працювати, а потім у нас Новий рік. Зранку так гарно пташки співають. Просто задоволення. І також тиша, і нікого нема навколо. Доброго ранку, з наступаючим Новим роком. Ввечері продовжимо. Закінчили роботу і зараз їдемо справляти Новий рік. Наші компанії працюють у цей період, і це не дуже гарно для нас, але все ж таки змогли відпочити і одягтись для новорічної ночі. Це центральна частина нашого містечка, вона дуже маленька, але хоча б прикрашена. Це новорічна ялинка у нашому місті, я її ще не бачила. Ми також нічого кращого не придумали, ніж піти до ресторану, в якому ми справляли два попередні новорічні свята – Balti Place. І цього року ми також вирішили сюди поїхати. Дуже багато працюємо, багато роботи. Нам ніколи шукати щось інше. Гарне місто нам дали у центрі цього ресторану. Тут шумно, але нічого страшного. Мені подобається, коли багато людей. Подобається все місто, тому що тут так багато людей. Коли виходимо на вулицю, там зовсім спокійно, нікого немає. А в цьому місті дійсно таке враження, що усі мешканці зібралися тут. Я собі замовила сік, а Річард з Настю мають вино. Say goodbye. Happy New Year. Say goodbye to 2023. Yes. Я побачила цю страву, я сподівалася, що це несуть нам. І я не помилилася, дуже задоволена. Це креветки у соусі. Я дуже таке хотіла скуштувати. Ми всі таке замовили. Meat kurma, please. That's not good. Okay. Сьогодні у нас баранина в різних соусах. Дякую. Це нам бред так добре тут виготовлюють. Настільки ж він смачний. Це те, на що я чекала тут скуштувати. Таке гарне обслуговування. І нам наприкінці принесли такі серветки. Вони підогріті, теплі. Дуже так мило все. Закінчили новорічний обід. І зараз їдемо додому, будемо вже відпочивати. Ну так, дуже приємно. От на вулиці зовсім нікого немає.
А всередині було людно і цікаво. І все дуже-дуже смачне. Це також дуже гарно про цей ресторан, що все дуже смачне. Thank you.